трохи більше 2 метрів тканини та кілька годин роботи. І теплий комплект для одного військового готовий. Термобілизну для хлопців, які захищають нас в зоні АТО, створює тернопільський дизайнер Оксана Бачинська. Для пошиття використовує м'яку флісову тканину. Вона хороша тим, що вона тримає тепло, вона швидко висихає. І так як я спілкуюся з хлопцями з АТО, вони, в принципі, задоволені і кажуть, що без нього ніяк. Собівартість одного такого комплекту – приблизно 130 гривень. Загалом, запевняє дизайнер, за весь період роботи майстрині виготовили кілька тисяч теплих костюмів. Зараз до нас звернулися з Херсону, тому що там вибухнуло саме склад, і в них погоріли і речі, і матраси, і все. І хлопці дзвонили, що потрібно зараз їм така термобілизна, і ми зберемося саме туди. Усе необхідне дизайнерка купує за свій кошт. Втім, каже Оксана Бачинська, цього недостатньо, адже за допомогою звертається чимало хлопців-військових. Відтак просить долучитися до справи усіх небайдужих. Збираємо допомогу, фактично на Збруч будемо і 128-ма бригада на Дебальцево. Так що я прошу людей, які б хотіли і можуть допомогти, звертатися на Руську 52, 2-й поверх. Ну і можна, звичайно, прямо сюди на Київську 2 до мене.